Всім привіт! Сьогодні, здається, 21 травня 2021 року. Ось вирішила вам показати, похвастати своїм піоном. Це в мене два однакових, коли я пересаджувала, одразу поділила його, купувала без назви сорту і чекала цвітіння 4 роки. Ось нарешті я дочекалась. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Він неймовірний, просто неймовірний. До речі, одразу зверніть увагу, яке листячко. Має декоративне листя, тобто коли він не квітне, навіть стоїть дуже, дуже цікавий сорт. От. Ну і квіти. Квіти – це, звісно, не передати вам аромат, шкода, камерою, але дуже чудово пахне. Квіти великі. Ось так він виглядає збоку. Набита така серединочка. Серединка жовта. Ось такий. От подивіться, яка краса. Неймовірний. От, і поруч в таку квіточку одну видав. Напівмахрова, але теж велика і гарна. Решта махрові. Тримає квітку дуже гарно, мені подобається, що не опускається. Мені допомогли визначити назву сорту. Яос, здається, Яос Єлоу. Єлоу запам'ятала, а перше слово, здається, Яос. Треба подивитись точно. Єлоу. І читала опис до цього сорту, то пишуть, що він виростає за вишки 1,5 метра, може навіть до 2 метрів вирости. І такий самий в діаметрі. Дуже обільне цвітіння. Якщо це правда, це буде щось грандіозне. Ця квіточка відкрилась сама перша. Ось так зараз виглядає. Відкриваються вони такого кремового кольору. Зараз. Я не знаю, чи камера правильно передає кольор, чи засвічує, але він такий от дійсно кремовий, відкривається. Потім трошечки світліший, от в порівнянні видно. Але він не чисто білий. Присутні такі от пастельні відтінки. Ой, дуже-дуже гарний. Прямо я в захваті. Ось так, дочекалась нарешті. 4 роки чекала цвітіння. Ну, пересаджувала частенько, то він і не цвів. І так як він один з самих ранніх піонів, то було таке, що трошки обмерзали бутончики. А може ще слабенький був після поділу, не знаю. І ось. Боже. Шикарний. Все, буду далі за ним спостерігати. Чекаю на цвітіння інших новиночок. Сподіваюсь, що всі мені сподобаються, не буде ніяких пересортів. Ну, а це я ж кажу, я не знала назву сорту, я чекала, це був для мене сюрприз, який він має відкритись. І відкрився таки, дійсно дуже гарний, мене порадував. Все, гарного дня!